Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як швидко зібрати наш будиночок. Дуже зручно одразу розділити каркас на частини. Це складові для нижньої частини будиночка, з'єднувачі лише знизу і 4 палиці без з'єднувачів. Це верхня частина каркасу будиночка. Тут йдуть з'єднувачі з двох сторін і таких коротких 4 маленьких палички. Тепер все це з'єднуємо разом. Буквально пару хвилин і каркас будиночка готовий. Тепер переходимо до текстильної частини. Є велика вірогідність, що будиночок під час транспортування помнеться, тому я рекомендую спочатку його попрасувати, а потім вже вдягати на каркас. Дуже важливо знайти бокові частини будиночка та зафіксувати їх. Тепер так само з іншої сторони, але не спішіть одразу опускати до кінця. Опускати потрібно поступово, спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Обов'язково зафіксуйте всі зав'язочки. Наш будиночок готовий.